В'ячеслав займається скульптурою та різьбою по дереву 36 років. Згадує, перший його виріб здивував багатьох, особливо керівництво заводу «Океан». Зробив панно, козаки танцюють, воно таке метр, мабуть, 2,5 на 2. І воно так гарно вийшло, що коли директору показали, він: «О, усатий, все, ти в нас будеш». В'ячеслав Колісніченко розповідає, закінчив інститут культури, мав стати викладачем режисури та акторської майстерності, та через малу зарплату перейшов працювати на завод «Океан», звідки і почався шлях його ремесла. Мені сказали, що на «Океані» там треба художника. Я в дитинстві малював. Ну, кажуть, там нічого не треба робити, там просто так трошки болтати. Ну, думаю, не повірив, ну поїхав туди. Приїхав туди, це бюро естетики. Ну, в радянські часи там займалися плакати, там всяке таке. Чоловік каже, робити так, як всі, соромився, тому почав вдосконалювати свої навички. Я почав вчитися. Почав вихідні, бігав, де там щось оформляють, туди-сюди, по магазинам, де оформляли щось, література. І, ну, почав вчитися і почав займатися вже дизайном. Дизайном приміщень, там столові, там інші приміщення. От. Почав малювати. А робити все одно нікому. Треба заказувати художньому фонді. Я спробував дерево. Попробував, нічого, навіть не бачив, як це робиться. В'ячеслав говорить, всі свої роботи виготовляє за власними ескізами. Що спало на думку, те й з'являється на деревині. З початком повномасштабного вторгнення роботи скульптор почав оздоблювати написами з патріотичними або глузливими стосовно росіян гаслами. Ось війна почалась. Що мені про цих фашистів думати? В російській церкві замість мене сатана. Сатанинська Росія – це війна. От такі. Там ще це не одна така робота. Зараз чоловік на пенсії. Каже, працює для власного задоволення. Вдома облаштував невеличку майстерню. Називається майстерня. Це мої станочки, самопальні, все тут самопальне. Це я переробив з магазинного, совєтський ще був. Я його, ну, він такий, що на ньому робити не можна було. Переробив. Оце в мене стругальний, це китайський. Теж прийшлося переробляти. В'ячеслав каже, важко знайти потрібну деревину для роботи. Практично це липа повинна бути, а її тут немає. І це я там на дрова списували липу на заводі, коли я ще працював на Ленеземному. І я взяв декілька дощок і ними користуюсь. А об'ємно такого для скульптур, це вже ходиш по вулиці, де щось валяється, то піднімеш. Чоловік каже, хоче зробити благодійний внесок на потреби ЗСУ за допомогою свого ремесла. Планую з десяток робіт віддати на благодійність, але це треба, щоб якось влаштували виставку-продажу чи що це. Також В'ячеслав зробив скульптуру в знак подяки британським партнерам за підтримку України. Говорить, мріє передати її журналістам з Британії. У нас більше всього штовхають британці допомогу нам. Тому я сама перша робота, яка була в мене після війни, це робота для британців, щоб вони і самі допомагали, і підштовхували інших. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.